Так, пісточні, блядь, дозвольте представити вас батькам дітей вашого класу. Так, так, так. А що із цією музикою? Що ж? Зак не вундеркінд. Він не може встигати все й одразу. А постійнеться музика, музика, музика! Йому потрібна нормальна освіта. А він мені зараз заявить, що хоче стати музикантом. Ну, власне, я не думаю, що це станеться. Та Міка так само. Я не розумію. Спів, прослуховування, знову спів, а теж навчання. Голова Лоуренса забита лише клавішними. Він не хоче говорити чи навіть думати про щось інше. Саммер каже, що вони не працюють. Ніколи не працюють, тільки сидять і грають музику цілий день. Мені здається, вам варто розповісти про рок-батл. Який ще рок-батл? Так, так, заспокойтеся, заспокойтеся. Зараз, я вам зараз все поясню. Сідайте. Сідайте на підписані місця. І вітаю вас всіх на батьківських зборах. Так, мене звати містер Шніблі. Я заміняю місіс Данком тимчасово. Знаєте, я... От за останні тижні добре познайомився з вашими дітьми. Ваші діти. От ви кажете, Зак, Зак. Ви кажете, він не вундеркінд? Та він просто неймовірний гітарист. Творчий, розумний. Вам варто послухати, як він грає. Це наступний Джиммі Хендрікс. А Фредді та Кеті можуть джемати з найкращими музикантами. А знаєте, що важливо? Важливо те, що після того, як вони почали грати, вони дійсно подорослішали. І я це бачив. Вони дуже класні діти. А Лоуренс? Лоуренс, ви кажете, він грає на клавішах цілий день. А чому ні? Та він просто навіжений. Він же ж, він увійде в історію року. Він просто бог кохання. Та погляньте на нього. А Мерсі і Шонель, це ж ягольські голоси. І можна молитися на кожну ноту, що вилітає з їх губ. А Томіка, Томіка це просто суперзірка. І навіть не розпитуйте мене про Саммер. Саммер стане першою жінкою президента. Якщо вона буде балотуватися цього року, я особисто за неї проголосую. А знаєте, в чому правда? А правда в тому. Правда в тому, що всі вони дуже класні. Знаєте, якби це були мої діти, я б ними пишався. І знаєте що, я вами пишаюся. Він самозванець! Не, ти що розповів Петі? Вона вибила це з мене, вибач! Не вибачайся! Вибач! Не то! Що тут, дітка, відбувається? А я вам розкажу, що тут відбувається. Ось справжній Невшніблі, а цей Невшнапка діє він, та він не вчитель, він навіть читати ледве вміє. Добре, давайте все зараз поясню. Отже, я зізнаюсь, бо я справді я, чи він це справді так. Визнаю, що диплом я надрукував, то прихати я вас так. Не питайте освіту, який мене пах, головне те, що так. У маленьких серцях я був з ними щирий, і вони показали себе. Ось майже все. Шапо-і-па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 
Зникли. Я! Що? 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 Що
Досі панікують та бігають із криками, що їхні діти, вони